Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 121 тисячі 480 осіб ліквідовано, танків 3150 бойових броньованих машин 6 276 одиниць, артилерійських систем 2146, РСЗВ 447 одиниць, засобів ППО 220, літаків 287. Гелікоптерів 277. автомобільної техніки та автоцистерн 4936 одиниць, кораблів катерів 18. БПЛА оперативно тактичного рівня 1894 одиниці, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 193 одиниці, дані уточнюються.